А вночі росіяни запустили ударні безпілотники по Дніпропетровській та Запорізькій областях. Дрони фіксували на Херсонщині, Миколаївщині та Кіровоградщині. І більше про оперативну ситуацію на українському півдні розпитаю Дмитра Плетенчука, начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Я вас вітаю, пане Дмитре, слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів! Тож, про яку кількість напрямок і звідки були ці запущені дрони, і головне, скільки вдалося збити? Станом на зараз інформація уточнюється. Так, були застосовані, в принципі, усі наявні у них види подібних озброєнь. Зараз по кількості ще підбиваю. Можу зазначити лише, що активізувалися вони саме у своїй штурмовій діяльності. У нас в нашій зоні відповідальності вчора було 20 штурмів. Це і Кринки, і, відповідно, Оріхівський напрямок. Проте сказати, що якихось результатів ворог досяг ми не можемо, але, тим не менш, інформацію ще уточнюю. Можу лише додати, що сьогодні вчора втрати ворога були вдвічі більше, ніж зазвичай. Там 216 загальні, 101 загиблими. Ну, тобто, вчора було досить гаряче в нашій зоні. Пане Дмитре, а поясніть, а з чим це пов'язано? Ну, пропорційність втрат залежить від того, наскільки вони активні. Тобто до цього у нас такий був не те, щоб період затища, але штурмів було трошки менше. І активізувалися вони саме вчора, але знов-таки. Вони намагаються показати результат. І, як ви бачите, здебільшого це саме Кринки, Херсонщина. Але досягти якихось успіхів на цьому напрямку їм не вдається. Напередодні щодо Кринок ви повідомляли, що для наших сил оборони ускладнена логістика. Поясніть, що саме і наскільки це ослаблює наші сили? Насправді, ситуація в цьому сенсі вона так само не змінювалася. Логістика на лівий берег вона завжди була складна, тому що це водна перешкода, тому що ти знаходишся в цей момент на відкритій воді, і відповідно ворог тебе бачить. Тому сказати, що вона ускладнювалася, я не можу, але так вона завжди була дуже складною. Це і підвоз боєприпасів, це і евакуація поранених, це ротація особового складу, але тим не менш морська піхота ці завдання з честю виконує. Чи зростає інтенсивність застосування в такому випадку розвідувальних БПЛА з боку росіян? Вона неймовірно висока. Тут вже досить тривалий час, це сотні прольотів БПЛА. І фактично 24 на 7 щось висить. І періодично вони ці пташки втрачають, незважаючи на їхню високу вартість доволі. Так само ситуація щодо FPV-дронів. Серед дронів камікадзе зустрічаємо і ланцети. І насиченість фронту саме такими видами озброєння дуже висока. Щільність – це сотні застосувань на день. Але якщо брати, наприклад, самі FPV-дрони, ми тут не поступаємося ніяк росіянам. Ну і традиційно не можу вас не запитати, яка ситуація у Чорному морі. За вчорашніми інформацією, там не було російських кораблів. А що сьогодні і, можливо, підводні човни? Там нема носіїв, це точно. І там здійснюється ще переход. Цю інформацію так само ще треба уточнювати, але, знов-таки, основна тенденція зараз на те, що якщо ми бачимо в морі кораблі, то зазвичай це означає, що вони з Криму кудись переходять. Тому що кейс з втратою циклону надихнув нашого ворога на те, щоб нарешті звільнити більше наших портів в самому Криму. І з того моменту 7 одиниць вони вже Криму фактично вивели.
Кінбурнська коса. От нещодавно СБУ спільно з воєнними морськими силами України ефективно відпрацювали з моря по російських позиціях там. І якими є наслідки? Ну, на жаль, на Кінбурні вони перебувають, використовують його для того, щоб обстрілювати узбережжя Південне, Миколаївської області, в першу чергу, вона потерпає. Це Кутрупська громада, це Очаків той самий. Але, знов-таки, на косі вони так само і відповідь отримують. І враховуючи цю відстань досить невелику, навіть застосування півдронів відбувається і інших зразків озброєння. Тому там так само тривають, можна сказати, позиційні такі обстріли, і ворог використовує місцеві населені пункти. Окрім того, не слід забувати, що це заповідник все ж таки, але тим не менш на це він так само не звертає ніякої уваги. Тоді поговоримо і про позитивне. Ефективність російської ППО на півострові Крим втрачає свої можливості після серії ударів силами оборони. Це оцінка, яку оприлюднило Міністерство оборони Великої Британії. А наскільки нині росіяни уразливі для нових атак з боку сил оборони? І пропоную так коротко згадати, що ж саме за цей місяць вони втратили, а нам вдалося знищити. І який результат? Насправді, знову таки, особливості тих подій, тих кейсів, які в Криму відбуваються, я поки прокоментувати не готовий. Можу лише зазначити, що в результаті, знову таки, стала можливою втрата корабля. Корабля, який так само, до речі, виконував завдання саме з протиповітряної оборони в бухті Севастополя. Ну, тобто це багато про що каже. І решту подій, які от зараз, наприклад, можна побачити на вашому відео, я поки що не готовий прокоментувати, тому що інформації з цього приводу верифікованої нема, але тим не менш є результат. А РЛС на Айпетрі? Знов таки, поки що підтвердити вам цю інформацію я не готовий. Вони, наприклад, от на останньому відео, що ви показували, росіяни повідомляли, що це пожежа у котеджному містечку, наприклад. Ну, може, воно так і є. Тоді розкажіть нам, що відбувається на тимчасово окупованих територіях у населених пунктах Херсонщини, а саме з мирним населенням. Що вони терплять з боку окупантів? Насправді, звісно, що гуманітарна складова росіян не хвилює. Їх хвилює пропагандистська складова. Збільшити кількість показів пропагандистських фільмів в кінотеатрах – це вони можуть. А допустити, наприклад, там, населений пункт, такий як Гола пристань, місцевих в лікарню, вони не можуть. Тому що треба зробити так, щоб ніхто не бачив пересування техніки. Примусова паспортизація, звісно, тобто тиск саме соціального боку. Це неможливість отримувати хоч якісь виплати. Звісно, що від України вони їх там отримати не можуть, само собою. Тому вони примушують населення, фактично шантажуючи їх можливістю вижити, примушують брати російський паспорт. Російський паспорт дорівнює примусовій службі в так званій російській армії. Тому ситуація там досить складна, звісно. І ворога мало хвилюють проблеми місцевого населення. Це іноді і примусові переселення з подальшим розграбуванням повністю помешкань людей, яких вони переселяють, як вони це люблять. Тому так, там ситуація гуманітарна достатньо складна. Пане Дмитре, я дякую за те, що змогли можливість знайти і з нами поспілкуватися. Це був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня.